Ой, собі тако лежу й думаю. Чи щось ліпше є на світі, ніж такого собі кайфувати, га? І займатися релаксом у вихідний день, а? Скажіть мені, козані. Я не знаю, бо я ліпшого нічого не знайшла. Ніж в мамки на пузі лежати. О, такого. Розлягтися собі гармошкою і кайфувати. О, такого. Тя. А у вас як вихідний проходить, а? Кажіть мені.